Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Вчора ввечері президент Порошенко розпустив Верховну Раду 7-го скликання і призначив позачергові парламентські вибори на 26 жовтня. Те, що президент розпустить Верховну Раду, ні для кого не було секретом. Нагадаю, парламентська коаліція розпалась 24 липня. Протягом місяця ніхто нової не створив і створювати, звісно, не збирався. Тож президент з чистим сумлінням виконав чи не найголовнішу свою передвиборчу обіцянку. Тим більше, що виконати її було простіше нікуди. Це вам не за сепаратистами між териконами по Донбасу ганятись. Тож розпуск парламенту ні для кого, тим більше для експертів, секретом не був. Але дещо стало несподіванкою навіть для експертів. Всі вважали, що президент зробить заяву про розпуск парламенту на День Незалежності, рівно за місяць після розвалу коаліції. Це було б і доречно, і красиво, і символічно. Але Петро Олексійович зробив заяву аж наступного дня та ще й пізно ввечері. Мабуть, розтягував задоволення до останнього. Бо це єдине правильне і відповідальне рішення. Опитування громадської думки засвідчують, що 80% громадян підтримують необхідність проведення позачергових виборів. Зрештою, такою була і одна з головних вимог Революції Гідності. Потужний суспільний запит на перезавантаження влади є більш ніж очевидним. Вибори – найкращий спосіб люстрації. І починати очищення слід з найвищого законодавчого органу. А зараз важлива деталь, про яку обов'язково варто пам'ятати. Є коаліція чи немає коаліції, розпустив президент парламент чи не розпустив, але нинішні депутати Верховної Ради мають всі повноваження аж до того часу, доки не будуть обрані депутати нового складу Верховної Ради. Тобто нинішня ситуація зовсім не означає, що у нас немає Верховної Ради. Верховна Рада є. Тушкована, перетушкована, корумпована, з секретарками, водіями, братами-кумами у депутатських кріслах. Яка є, така є. Що обрали, те обрали. До речі, президент наїхав на депутатів по повній. Теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність. І кримінальну, і політичну. Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики, бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли 232 голоси. А де решта? Я так і уявляю собі цю картину. Після обрання нової ради проходить деякий час, колишній депутат Верховної Ради 7-го скликання десь у Росії. Господа, подайте щось на припитання бившому депутату Государственної думи. Треба сказати, президент на цьому не зупинився і продовжив асфальтувати нинішній склад Верховної Ради. Та ще й при цьому примудрився зробити один тонкий натяк. Ось послухайте. А більшість тих, кого виборці обрали на парламентських виборах 2012 року, втратили авторитет та вплив на людей. Багато з них не приїздить на свої округи, не буває в лікарнях, не опікується переселенцями, не допомагає відбудовувати міста, які зруйновані терористами. Люди їх не бачать, а декого навіть і бачити не хочуть. Тому ті, кого Донбас обере зараз своїми депутатами, отримують мандат довіри і право представляти регіон в його контактах з центральною владою. Звернули увагу, президент говорить, що за 2 місяці Донбас має обрати своїх представників до українського парламенту. А для цього, зрозуміло, треба очистити Донбас від російських терористів. Це надскладне завдання. Можливо, тому президент і сказав про це не прямо, а так, натякнув. Але все ж таки натякнув. Його ж ніхто не примушував. Будемо сподіватися, що Петро Олексійович знає щось таке, про що поки що не знаємо ми. І ще про один натяк у зверненні президента теж варто згадати. Тут взагалі цікаво, бо ми згадаємо те, про що Петро Олексійович чомусь не згадав ані словом, хоча мав би. Пам'ятаєте, на початку програми я нагадав, що нинішній склад Верховної Ради залишається чинним. Уявіть собі, президент теж про це знає. І ось яке завдання він вважає головним для нинішніх депутатів. Позачергові вибори не означає, що з чинної Верховної Ради знімається відповідальність за долю країни.
депутати працюватимуть до обрання нового парламенту. Головне, що їм ще треба зробити, це вже у вересні ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І це все. Ратифікувати угоду про асоціацію з ЄС – єдине, чого чекає президент від парламенту. Це питання, звісно, важливе. І що воно буде проголосовано, жодних сумнівів. Але є ще одне, не менш важливе питання, про яке президент не згадав ані словом. Це новий закон про вибори. Ні, про нові вибори президент говорив, що вони мають бути чесними, прозорими, демократичними і все таке інше, бла-бла-бла-бла. Про це у нас, власне, говорив кожний президент, навіть найлегітимніший з усіх легітимних. Але про новий закон, за яким мають відбутись нові вибори, Петро Олексійович чомусь не згадав. Хоча, нагадаю, новий закон про вибори на основі відкритих списків – це його виборча обіцянка. Не знаю, як вас, а мене особисто бентежить, коли політики виконують прості і вигідні їм обіцянки, а про інші воліють не згадувати. Якось це того. Не того. А коли політики роблять лише те, що їм просто і вигідно, на розум спадає, ну, наприклад, така картина. Господа, подайте щось бувшому депутату, бувшій кадетській фракції, бувшій государственній думи. Це був меморандум Латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.